Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. Чоловік кинув на подвір'я знайомому гранату РГД-5, аби налякати його. Вибух пошкодив вхідні двері будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Подія сталася у селі Косовка, що у Білгород-Дністровському районі. Чоловіка затримали, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Гранату. 10-граммовый стакан установил. Установил для того, чтобы напугать человека. Підозрюваним виявився 47-річний мешканець цього ж району, який вже неодноразово судимий за крадіжки та зберігання наркотиків. Його родичі живуть по сусідству з потерпілим. У такий протиправний спосіб він хотів налякати потерпілого, який начебто постійно конфліктує з батьками його співмешканки. Коронавірус зареєстрували в будинку для осіб похилого віку в Одесі. Всього 5 випадків, зокрема, захворіло 3 медпрацівників. Перший випадок там зафіксували ще тиждень тому. Всього ж в Одеській області хворіють на коронавірус 169 осіб. Як і раніше, найбільше інфікованих в Одесі – це 50 людей. Крім того, ще 29 хворих виявили у Подільській лікарні, яку закрили на 2-тижневий карантин. Нагадаю, 3 людей в області від коронавірусу померли, один з них в Одесі. 5 хворих на COVID-19 вже одужали. Найменшому пацієнту лише 9 місяців, найстаршому пацієнту 87 років. Найбільше спалахи спостерігаються в місті Одеса, це 50 осіб, у місті Подільську 46 випадків, та в Біляцькому районі 26 випадків. В області знову продовжують фіксувати сімейні вогнища інфікування. Наразі їх вже 15. Що стосується сімейних вогнищ, то їх вже 15. У тому числі одне вогнище з 5 випадками. Беляївський район, село Усатова, 4 вогнища з 3 випадками. Біляївка, 10 вогнищ з 2 випадками. Місто Одеса, Подільськ, Южне та Біляївка. 7 порушників карантину мають сплатити штраф у 17 тисяч гривень. Про це повідомили в обласній поліції. Загалом в Одеській області склали вже майже 400 протоколів на порушників карантину. Майже 200 з них – на фізичних осіб, ще 30 – за порушення перевезення пасажирів у громадському транспорті, а майже стільки ж щодо підприємців. Поліція нагадує, що будь-які зібрання на травневі свята та пам'ятні дати, зокрема 2 травня, заборонені. На організаторів мітингів обіцяють відкривати кримінальні провадження, а на учасників – складати адмінпротоколи. Я нагадаю, перенесли поминальні дні на 6 червня, кладовище на час карантину зачинили, а на вході до цвинтарів чергує поліція. Всі кладовища будуть зачинені. Біля кладовищ будуть працювати екіпажі патрульної поліції, священнослужителі будуть вести служби в онлайн-режимі. Лікування коронавірусу за рахунок держави. Сьогодні під час позачергового засідання уряду обговорюватимуть питання надання медичних послуг хворим на COVID-19 по програмі НСЗУ, тобто за рахунок держави. Проект визначає правила та умови, за якими заклади охорони здоров'я та медичні працівники, які залучені для до боротьби з коронавірусною інфекцією, будуть отримувати оплату послуг через Національну службу здоров'я України. Проектом акта пропонується затвердити перелік закладів охорони здоров'я, які надають стаціонарну медичну допомогу пацієнтам з коронавірусною хворобою COVID-19. На сьогоднішній день це лікарні першої хвилі, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, і після прийняття цього пакету вони будуть затверджені вже на виконання відповідної постанови.
Маски та дистанція. ЗНО цього року все-таки проводитимуть, щоправда, за певним алгоритмом. Про це повідомило Міністерство освіти і науки на своєму інформаційному ресурсі. Учні складатимуть іспит в масках. Питання з програми за квітень-травень 11 класу не вилучатимуть. Що чекає на випускників та їх батьків? Далі в сюжеті. Настя цього року закінчує школу і на неї чекає ЗНО. Весь рік дівчина плідно готувалася, та зараз вона, як і більшість випускників, розгублена, адже досі дати проведення іспиту невідомі. Так я би зараз собі вже здала от, в маї перша математика і все, і віддихала би. А зараз просто время тягнеться і більше якби переживаєш. Але й певні переваги в карантині, додає дівчина. Дистанційне навчання, воно вже не цілий там 7 уроків, а там 2 уроки в день, 40 хвилин, це ж немного. І можна вже в свободне час вже самому підготовитися, якщо захотіти, якщо ти цього хочеш. Наразі є два сценарії проведення ЗНО та вступних кампаній. Все залежить від того, коли закінчиться карантин – у травні, червні або в серпні. На сайті Міносвіти є всі точні дати для обох випадків. Вступна кампанія в українських університетах також, відповідно, зміниться. Щодо самого іспиту, під час ЗНО в аудиторії мають знаходитись 15 учасників і 2 інструктори з засобами індивідуального захисту і антисептиками. Обов'язково є дистанція між людьми 1,5 метри. На вході у всіх перевірятимуть температуру, а приміщення будуть провітрювати і дезінфікувати. Учасники, які контактували з хворими або самі заразилися COVID-19, складатимуть ЗНО під час додаткової сесії. Якщо вони її пропустять через ізоляцію або хворобу, то їх звільнять від іспиту за станом здоров'я. Для таких абітурієнтів передбачені окремі особливості і форми проведення вступних іспитів в університеті. Марія Горбунова, 7 канал. Вночі невідомі підпалили будівлі, розташовані на території Свято-Успенського чоловічого монастиря, що на дачі Ковалевського. Вогонь спалахнув одразу у 3 місцях, зайнялися 2 автівки та господарська будівля. Внаслідок пожежі травми отримав 46-річний священнослужитель, який допомагав гасити вогонь. Чоловіка доставили у лікарню із травмою ніг. Наразі поліція шукає підпалювачів. Ого-го! Нічого собі. Бак. Яскравий вибух господарських будівель налякав монахів Свято-Успенського чоловічого монастиря приблизно опівночі. В цей час відбувалась закрита служба. Тут буквально 20 хвилин тому почався пожар в господарському приміщенні, строящемся коровнике. Слава Богу, животних поки там не було, але наверху знаходились матеріали. Одночасно загорілося одразу в 3 місцях – господарська частина та 2 автомобілі. Саме тому виникла основна версія про причину пожежі. Це, по нашій версії, бутилка зажигательної смісі на сено. Ну, звісно, все воно пішло. Там сено у нас було в цих тюках, воно загорілося і все почало падати. Це, як би так, второй этаж, ну и на низу все начало тоже гореть. Тут склады были у нас, брус, дерево. Це був умисний підпал. Підпал на даний час ми бачимо саме в 3 містах. Це 2 транспортних засоби і колишній керівник склад, де також був очаг підпалу. На даний час ми працюємо і зробимо все необхідне для того, щоб розібратись. Територія монастиря знаходиться під постійною охороною. Вночі його патрулюють. Проте це не завадило зловмисникам. Охрана є, вона в 3 чи 4 чоловіка в ночне час дежурить, в залежності від необхідності. Вони приблизно раз в полчаса проходять по всій території монастиря. Не то, що случайно якийсь чоловік зайшов, це, скоріше всього, чоловік був усвідомлений, що саме в цю ніч всі монахи будуть знаходитися на богослуженні. Усі обставини пожежі з'ясовують правоохоронці. Богдан Гроза, Денис Ларко, 7 канал.
В обласній станції переливання крові не вистачає донорів. Це пов'язано з карантинними заходами у зв'язку із коронавірусом. Та потреби в донорській крові, на жаль, не стало менше. До ініціативи стати донором долучилася наша знімальна група, тож Іван Герсимчук розкаже більше. Одночасно обласна станція переливання крові може прийняти 15 донорів. Проте в зв'язку з коронавірусною хворобою майже усі крісла порожні. Керівництво центру каже, такої кризової ситуації не пам'ятають. Зазвичай мають близько 100 донорів на день, тепер менше 50. Ситуація, безусловно, помінялася, і це абсолютно закономірно, тому що введення карантину і обмежувальних мероприятий препятствувало приходу донорів. Да? Тобто самоізоляція людей, звісно, вона відразилась на кількості донорів, які к нам звертаються. Коридори пусті, як ніколи, кажуть в закладі, оскільки важливий кожен донор, вирішує здати кров і наш оператор Олексій. Хотів допомогти людям. Робили ви це коли-небудь раніше? Два роки назад були в дитячому відділенні і там теж діткам здавали кров. Зустрічаємо ще одного донора. Він вже традиційно двічі на рік приходить на станцію переливання крові. Навіть під час карантину не побоявся прийти до лікарні. Да, особо не боялся, как бы. Кровь сдаю не в первый раз, довольно регулярно этим занимаюсь, поэтому не сейчас этот порыв пришел, поэтому как бы, ну, сдаю регулярно. У медцентрі пояснюють, зараз для потенційних донорів особливі умови, адже громадський транспорт не курсує, тож довелось шукати інший вихід. Зная о проблемах с доставкой и приездом доноров и работой транспорта в спецрежиме, мы совместно с платформой Donor.ua, со спилкой молодых доноров Украины, совместно организовали такое такси для донора, называемая программа. На нашем сайте ospk.od.ua можно зайти, на главной страничке есть окошко с прямым посыланием «Такси для донора». Когда вы заходите на сайт и видите вот это окошечко, вы щелкаете по ссылочке, и вас перенаправляет на платформу Donor.ua. Если вы не зарегистрированы на этой платформе, вы проходите регистрацию, и после этого вам приходит на телефон промокод. При вызове уклон такси вы получаете бесплатный доезд до станции переливания крови. Здати кров може кожен охочий щодня з 8 ранку до 14.45. Івана Герсимчук, Олексій Філіпов, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го та у соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26.